Росія чинить тиск на країни Східного партнерства. Таку резолюцію сьогодні ухвалив Європейський парламент на пленарному засіданні. Докладніше про критику європейських парламентарів на адресу Москви та про наміри стосовно України та інших держав Східного партнерства розкаже наша колега з Deutsche Welle Наталія Неділько. Тон резолюції Європарламенту достатньо різкий. Хоча у документі і немає гнівних слів на адресу Росії, які лунали у середу під час дискусії у Європарламенті. Але євродепутати закликають до захисту східних партнерів від дедалі більшого відкритого тиску Кремля, яким їх намагаються стримати від асоціації із Євросоюзом. Не таємниця, що події на кшталт блокади українських товарів на кордоні або заборони експорту до Росії вина з Молдови, європейські політики пов'язують із тим, що саме ці країни Східного партнерства найближче підійшли до завершення роботи над угодою про асоціацію. І цей тиск розцінюють як те, що Росія хоче продовжувати вважати цей регіон сферою своїх інтересів і чинити опір євроінтеграції цих держав. У документі також йдеться про конкретні дії ЄС для захисту цих країн. Наприклад, європарламентарії закликають Єврокомісію одразу після підписання чи парафування угоди про асоціацію почати застосовувати окремі розділи, розморозити кредити і фінансові програми для східних партнерів, а також прискорити спрощення візового режиму і наблизити перспективу його скасування. Пропонується і роз'яснювальна кампанія про суть і переваги угоди про асоціацію і в самих країнах Східного партнерства. Водночас у резолюції відчувається і деяка поміркованість щодо Москви. А Росію, зокрема, переконують, що європейська інтеграція країн Східного партнерства відповідає її власним інтересам.